На парковці епіцентру посеред дня підпалили автомобіль. Камери відеоспостереження зафіксували, як невідомий на мопеді під'їхав до машини, вилив запальну суміш та підпалив авто. З'ясували, що постраждала Тойота належить відомому одеському адвокату. Чоловік веде декілька резонансних справ. Пізніше він сам підтвердив, що неодноразово отримував погрози від опонента у справі. Загасили машину власники сусідніх авто. Знайшлася робота паліям і у Біляївському районі. Там одночасно згоріли одразу три машини: Mazda, Fiat та ВАЗ. Спалахнули вночі біля будинку їхнього власника. 45-річний чоловік разом з рідними змогли побороти полум'я самостійно. Причини та можливі мотиви інциденту встановлює поліція.